Михайло Драгоманов – український вчений, громадський діяч другої половини 19 століття. Особистість ця багатогранна і суперечлива, тому для багатьох вона була незрозумілою. З різних причин цей оригінальний мислитель часто беззастережно зраховувався або до націоналістів, або ж до буржуазних лібералів. Свого часу він розійшовся в поглядах із своїми однодумцями через радикалізацію національно-визвольного руху. Драгоманов відкидав будь-яке насильство, категорично не сприймав революційний шлях розвитку і провідну роль робітничого класу, оскільки вважав Україну селянською державою. За це, а також за його ліберально-соціалістичні погляди, послідовники марксизму критикували Драгоманова, звинувачуючи українського вченого в дрібно-буржуазності. Тому в радянські часи його ім'я майже не згадували. Ким же насправді був Михайло Драгоманов? Михайло Петрович Драгоманов – це без усякого сумніву видатна і навіть символічна для української цивілізації постать. Це дійсно енциклопедичних знань людина. Насправді, все-таки він був тим, ким він себе і називав. Таку навіть течію він пропагував – це український гуманізм. В засаді своїй він мав ту саму соціальну справедливість. Він турбувався насамперед про людей, думав про те, щоб людям жилося краще, щоб не морочили їм голову ілюзії, щоб не лилася їх кров, щоб речі називати своїми іменами. І в цьому полягала якраз суть його концепції. Народився майбутній вчений на Полтавщині, в місті Гадяч у 1841 році. Його батьки були дрібнопомісними дворянами, нащадками козацької старшини, людьми освіченими, які поділяли ліберальні для свого часу погляди. Згідно родинних переказів, його пращуром був грек за походженням, що служив в уряді Богдана Хмельницького. Він був драгоманом, тобто перекладачем. Якщо говорити про родину Михайла Петровича Драгоманова, то відомо нам, що його прадід, на ім'я Степан, був війтом у місті Переяслав. Після того, як батько Михайла Драгоманова, Петро Драгоманов, відучився у Петербурзі на правника, після того, як він там кілька років пропрацював у військовому міністерстві, він повертається до Гадяча і займається інтелектуальною працею, публікує значну кількість своїх власних віршів, перекладає іноземну літературу і друкується у часописах петербурзьких. І ще, що цікавий факт, те, що Михайло Петрович Драгоманов, вже пізніше, будучи вже відомим публіцистом сам і будучи вже громадським діячем, згадуючи про свою родину, він зазначає, що у його сім'ї часто відбувалися розмови, присвячені питанню кріпацтва. Його батьки наполягали на тому, що селянство мало бути негайно звільнено. Сестрою Михайла Драгоманова була письменниця Олена Пчілка, мати поетеси Лесі Українки. Вона теж наголошує на усіх цих речах, що й Михайло Драгоманов. На демократизмі родині, у яких виховувалися вони, адже окрім Олени Пчілки, ще Михайла Петровича Драгоманова були інші брати і сестри, всього їх було у сім'ї шість. З 8 років Михайло навчався в Гадяцькому повітовому училищі, а потім продовжив навчання в Полтавській гімназії. В 1859 році він вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. Він ще, будучи гімназистом в Полтаві, зацікавився античною історією. І вже будучи в університеті, він поглиблює ці дослідження і проявляється як науковець, знавець з античної історії. З власного досвіду Михайло знав, що справжніх патріотів потрібно виховувати з дитинства. З ранніх років діти повинні отримувати знання про українську історію, знати рідну мову. Саме це, на його думку, могло сприяти зростанню національної свідомості і в перспективі соціальному визволенню українців. У 1859 році разом зі своїми друзями він заснував першу українську недільну школу в Києві – на Подолі. Але невдовзі уряд заборонив такі школи, вважаючи, що вони мають небезпечний вплив на населення України.
Важливим встановленні Драгоманова як політичного і громадського діяча став його виступ над труною Тараса Шевченка в Києві, коли прах великого кобзаря перевозили до Канева. Слова, сказані тоді юним студентом: «Кожний, хто йде служити народу, тим самим надіває на себе терновий вінець», стали пророчими. Початок 60-х років 19-го століття ознаменувався важливими політичними подіями. Невдоволення розкріпачених селян реформою 1861 року. 1862 року в Петербурзі виникло товариство «Земля і воля», яке ставило за свою мету повалення царського режиму, проголошення республіки і передачу селянам поміщицьких земель. У 1863 році спалахнуло польське повстання. Всі ці події вплинули на поширення революційних ідей в Україні, особливо серед молоді. У цей час зароджується так званий громадський рух. Створюється в Україні, саме якщо брати цю частину Російської імперії, адже Україна входила до її складу, зароджуються перші громади, які популяризують український рух, українську культуру. На початку 1860-х років при Київському університеті студенти заснували патріотичне об'єднання «Громада», метою якого стало українське національне відродження. Лідером цього руху став майбутній відомий український історик Володимир Антонович. У 1863 році членом громади стає Михайло Драгоманов. Під впливом Антоновича Драгоманов розпочинає вивчати українську історію. У цей час його таким істориком, на якого він орієнтувався, був Володимир Антонович. І саме він вплинув на світогляд Драгоманова в тому плані, що він займався вивченням історії козацтва і взагалі взаємин між Україною і Московією у 17 столітті. Пізніше Драгоманов і Антонович разом видадуть двотомник «Історичні пісні малоросійського народу» і «Малоросійські народні перекази і розповіді». У 1863 році Михайло Драгоманов закінчує Київський університет, а через рік розпочинає в ньому викладати. З другої половини 60-х років Драгоманов постійно співпрацює з московськими петербурзькими часописами. Пише він переважно про становище селянства і проблеми поміщицького землеволодіння, про національне питання в Україні. Критикує російський державно-бюрократичний централізм, обстоюючи ідеї автономії та федералізму, а також право українського та інших народів Росії на вільне користування рідною мовою. У 1871 році Київський університет відправляє Драгоманова у трирічне закордонне відрядження. Він має змогу не тільки працювати в архівах Берліна, Праги, Відня, Цюріха, Флоренції, а й пильно стежити за тамтешнім життям. Він намагався йти за тією порадою Тараса Григоровича Шевченка, чого навчатись і свого не цуратись. І в той же час намагався за практичними зразками прогнозувати щасливу долю України, яку він дуже любив. Зокрема, його подорож по Європі, крім того, тривалий час його проживання у Швейцарії, де він спостерігав, як там в цих швейцарських канонах реалізується, ну, з усіма його недоліками, оцей проєкт соціальної справедливості. Для нього був зразок – це ті самі швейцарські кантони, які базувались на, як він називав, лінгвістично-національній толерантності і забезпеченні нормальних умов життя. Ось ця база, він вважав, що і може створити можливість федерації, в яких жили б різні народи, різні нації. Збагачений західноєвропейським досвідом, у 1873 році Драгоманов повертається в Україну. Стає доцентом кафедри античної історії Київського університету. Він починає ретельно вивчати історію України, її етнографію, мову, економіку. Драгоманов стає одним із найактивніших діячів південно-західного відділення Російського географічного товариства. 2 роки він фактично редагує газету «Київський телеграф», бере участь у роботі Київського археологічного з'їзду. Через цю активну діяльність Драгоманов стає однією з перших жертв хвилі репресій проти українського руху. Потім вони знайшли своє завершення в царському Емському указі 1876 року, який забороняв українську мову в культурній сфері. За доносами, написаними в Петербург особистим наказом Олександра II, Михайло Драгоманов 1875 року був звільнений з Київського університету.
Взагалі-то це, скоріше всього, була містифікація, втрутилися людські пристрасті, заздрість його, який намагався викладати свій історичний курс з точки зору сучасної такої науки, як соціокультурності. Воно було властям представлено як пропаганда соціалізму, і в Драгоманова намагались перевести з університету в північні навчальні заклади Російської імперії. А після того, після всіх цих колізій, він змушений був емігрувати. Михайло Драгоманов емігрує за кордон і опиняється в Швейцарії. В Женеві до нього приєдналися інші українські емігранти. Науковець Сергій Подолинський, антрополог і етнограф Федір Вовк, письменник Михайло Павлик та інші. Женевський гурток Драгоманова, як потім його назвали історики, стає зародком українського національно-патріотичного руху за кордоном. Михайло Петрович відтворює журнал «Громада», який почав виходити з 1876 року в якості першого сучасного українського політичного часопису. Київські громадівці докоряли Драгоманову, що він приділяв більше уваги соціальним, ніж національним питанням. Звинувачували в тому, що на перше місце він ставив абстрактні загальнолюдські принципи, а потім вже вирішення національних проблем. Теоретично це було так. Але в українських умовах, де народ стогнав від російського та польського колоніального гноблення, відповідно до Драгоманова соціальна боротьба повинна була перетворитись на національну. 1886 року через розходження в поглядах Драгоманов остаточно пориває з київською громадою. Михайло Петрович ніколи не лягав під якусь чужу ідею. Ніхто йому не міг нав'язати зміни його орієнтирів, а його орієнтир був завжди гуманізм і еволюційний мирний шлях. Оці всі речі його розвели з громадою, і все-таки він був за кордоном, а в Україні вже відбувались інші суперечливі процеси. Радикалізація насамперед суспільно-політичного і визвольно-національного руху. Після цього Михайло Драгоманов спрямовує свою увагу на Західну Україну. Він починає співпрацювати з провідними виданнями Галичини і намагається розбудити галицьке громадське життя. З 1874 року як орган Москвофільської студентської організації «Академічний кружок», що існував при Львівському університеті, виходив журнал «Друг». В 1876 року до складу редакційного комітету увійшов відомий український письменник Іван Франко. Під впливом листів Драгоманова до редакції цього часопису Франко з однодумцями покинули москвофільство і пішли шляхом національно-визвольної боротьби. Іван Якович Франко вважав Драгоманова вчителем своїм і вчителем української інтелігенції. Відомі його високі оцінки. Франко, який був більш радикальним, в той же час він в основу поклав оцю ідею соціальної справедливості і захисту найбільш знедолених людей. Оце те, що було написано і на прапорі Драгоманова. Останні роки Михайло Драгоманов прожив у Болгарії. В 1889 році його запросили на кафедру загальної історії історико-філологічного факультету Софійського університету. Він тут був тепло прийнятий і читав лекції з курсу загальної історії. Драгоманов з натхненням віддається роботі. Не маючи можливості працювати на батьківщині, він був глибоко впевнений, що робить корисну загальнослов'янську справу, залишаючись при цьому українцем, душею і серцем. В 1895 році він помер і був похований у Софії. Драгоманов, він і заплатив за вибраний їм шлях, заплатив оцім невлаштуванням своїм побутовим, постійними матеріальними проблемами, врешті-решт хворобами, важкою цією працею, передчасною смертю. На думку вчених, саме Михайлу Драгоманову судилося відігравати в соціальному і духовному розвитку українського народу чи не найпомітнішу роль у той період, коли напружена діяльність одного генія України Тараса Шевченка вже закінчилась, а другого, Івана Франка, ще тільки-но розпочиналась. Драгоманов був нібито сполучною ланкою між двома історичними постатями в розвитку передової суспільно-політичної думки в Україні.